Стипендію президента отримали дві коломиянки. Іменні винагороди Анні Бурбан та Соломії Мардарович вручили за творчі досягнення. Стипендії президента України для молодих письменників і митців призначаються громадянам України віком від 14 до 35 років. Коломиянка Анна Бурбан почала писати 15 років тому. Спершу це були публікації у шкільних та місцевих газетах, а будучи десятикласницею, її доробки почали помічати всеукраїнські часописи та видання. Мене видало літературне видання «Дніпро» і «Перевал», що також було таким суттєвим успіхом тоді ще для школярки, яка тільки починала свій творчий шлях. Публікували мене саме як письменника-прозаїка. Проза була про Коломию. Зокрема, у мене є такий твір, він називається «Мій милий Микола», тобто про людину, яка випадково опиняється в Коломиї, і це змінює його життя. І, власне, цей твір я побачила і Дніпро, і Перевал, і дуже сильно твори були завжди пронизані Коломиєю, тематикою саме про місто, про наших людей і про те, як це місто може впливати на людей загалом. У доробку коломиянки роман несамовитий та велика кількість творів, опублікованих у різних виданнях. Також одна з моїх особистих перлин – це видання книги Володимира Старосольського «Принцип більшості». Це не є художня книга, це є абсолютно наукова книга, де я є науковим редактором. Я вважаю її найосновнішою. Ця книга, вона була потрібна Україні завжди, адже Володимир Старосольський постраждав від тоталітарної колишньої влади і замовчувався його спаду. Це така шляхетна справа відроджувати українців, відроджувати їхню наукову спадщину і знайомити не тільки загалом Україну, але і особливо коломиян. Зараз письменниця готує до друку ще дві книги. Мама трьох дітей Анна Бурбан також займається підтримкою творчих людей. Зокрема, була куратором галереї «Світовит» у Львові, де влаштовувала творчі вечори, презентації та інше. Продовжує коломиянка і справу батьків, очолила фонд «Коломия. Наше місто». Я думаю, більшість і коломиян, і гостей міста знає наш альбом, нашу серію листівок. І на превеликий жаль, повномасштабне вторгнення перервали наше бажання видати другу частину альбому. Другу ми планували осучаснити, тобто додати сучасні такі гілки і залучити безпосередньо молодь до підготування цього альбому. А нещодавно Анна Бурбан дізналася, що за творчі досягнення їй призначили стипендію президента. Я підозрюю, що це сукупність цього пройденого 15-літнього шляху, яка вилилася безпосередньо у нагородження стипендії. Вона дає підтримку, звичайно, фінансову, але й також і моральну. Загалом для Коломиї, я вважаю, це також великим виграшем, що помітили в період такої страшної війни творчість людей і також її підтримали. Стипендія президента України для молодих, творчих українців – це невеликі гроші, каже прикарпатка, але це важлива підтримка, яка доводить, що вона на правильному шляху. Зокрема, ця фінансова підтримка, продовжує Анна Бурбан, дозволить більше донатити на потреби Збройних сил України. Мені це гріє душу, як і можливість того, що люди можуть повірити. І, власне, на моєму прикладі – матері трьох дітей, дружини, творчої особи, також те, що жінка не має забувати тим, ким вона є. Тобто обрала шлях, відчуває, що вона поет, письменник, художниця. Те, що у нас, на жаль, суспільством не визнано такою серйозною професією наразі. Вона має можливість себе проявити і йти своїм шляхом, і нести, от, власне, свою творчість маси. Погоджується з Анною Бурбан і поетка з Коломиї Соломія Мардарович. Зокрема, вона теж отримала стипендію від президента. Для мене, як для автора, це все-таки мотивація, бо тому що були різні моменти, і були моменти, коли хотілося викинути і взагалі почати займатися чимось іншим. Такий кусочок натхнення тебе надихає рухатися вперед. Творчий шлях коломиянки розпочався теж зі шкільної парти. Вона лауреатка українських та міжнародних конкурсів. Зараз на її рахунку дві збірки віршів, публікації в різних виданнях, участь у мистецьких заходах, їх організація. Перша називається «Граматика звуку», а друга – це «Коли я захотіла політати». Десятки мистецьких подій, які я робила в Києві, коли навчалася, я їх робила в Польщі, коли навчалася. Також різні публікації у нас за кордоном. Це переклади на англійську мову, на польську мову. Зараз я також працюю над одним спільним польсько-українським проєктом, який є в процесі розробки. Творчість Соломії Мардарович – це здебільшого громадська та інтимна лірика. Менше зараз інтимної лірики, тому що якось не дуже пишеться на цю тему, а більше це громадська лірика. Зараз до друку готується прозове видання коломиянки. Це буде збірка оповідань, основні тези книжки «Свобода, вибір,
і наслідки. Ці оповідання – це мої спостереження впродовж років. Текст ще сирий, і над ним ще треба попрацювати. Я також співпрацюю з літературними редакторами, з критиками. Я так думаю, що до кінця літа текст буде готовий. До слова, розмір стипендії президента України, які коломиянки отримуватимуть щомісяця упродовж року – 2920 гривень. А загалом це трохи більше, як 35 тисяч гривень.